моє наступне запитання буде щодо вашої волонтерської роботи. Я неодноразово бачив в Фейсбуці про те, що ви допомагаєте військовим, передаєте, купуєте. Розкажіть більш детально зараз, кому допомагаєте, чим допомагаєте, що ось нещодавно, можливо, передавали. Зараз, ну, в принципі, знаєш, спочатку, після того, як ось це та перший місяць був приголомшливий, і було складно зрозуміти, чим займатися, і коли ми зрозуміли, що ми можемо хоч якось допомагати волонтерською діяльністю, ми почали це робити, і зараз ми вже заснували свій фонд, дизель-фонд, на який ми з концертів якісь кошти перечисляємо, на які люди донатять, поповнюємо. У нас така є ціль мільйон доларів для ЗСУ, до якої ми йдемо. І спочатку ми займалися автомобілями для ЗСУ. В принципі, і зараз ми продовжуємо це робити. Потім у нас була складна історія з антидроном. Це така дорога міні-реп для Миколаєва, на яку і люди донатили. Складна історія, тому що ми з цим ніколи не пересікалися з цією темою. Це майже не стикалося. Це майже військова така штуковина, яку було досить складно привезти з-за океану, але ми це все ж таки зробили, і ось там нещодавно дзвонив Віталій Кім і казав, що дякую, ця штука класно працює, ми її навіть передаємо на Бахмут, там вона буде більш корисною. Якась частина, було там бронежилети, шоломи, зараз ось станці, Євгена просили передати це, зробили такі міні-електростанції, великі такі пауербанки з сонячними панелями. Теж корисна штучка. Да, хлопцям дуже це важливо. У мене спитав хтось, а навіщо донатити військовим? Хто це? Ну, є такі. До мені конкретно люди. Прізвище там. Добре. Я поговорю з ними. Країна повинна всім забезпечити військових. Ну, я вам кажу так, але країна повинна дати автомат, там одяг і каші з консервами. Сухпай. Да, сухпай. Нема у них там слово powerbank. Ну, нема. Що країна зобов'язана струмом обезпечить там військових. Ну, і там що їм потрібно як людям? Як людям, щоб їм було тепло, щоб вони могли зарядити телефони свої, щоб вони змогли так, у нього є автомат. Якось покращити перебування там цим хлопцям, бо вони виконують таку важливу, складну, важку, страшну роботу. Якщо ми як от ти пропав, Васю. Ти тут чи ні? Вася, ти ж обідався, ні? Так, не відкривайте всі таємниці. Я тут, в мене просто, у нас багатогодинний марафон, і в мене просто розряджається мій гаджет, тому я
Так і скажи. Так і скажи, біопауза, біопауза. Треба було збігати, швиденько полегшити своє життя. Так що, так, Євген правий, що якщо є багато чого, чого не може постачати наша країна, і тому це лежить на плечах волонтерів. Не зобов'язано. Так, десь не зобов'язано, так, і тому ми намагаємося хоч щось зробити. Спочатку там нам хотілося все робити, але те, що в нас немає і не було на той момент ані логістики, ані структури, ані знайомств для того, щоб знаходити щось. І це було важко і довго. Коли ми там звузили свою діяльність до там деяких там і товарів, і якихось там еквіпмент, як буде українською еквіпмент? Еквіпмент. Обладнання. Обладнання. Так. You are good, Вася. То трохи стало там легше. Але ж все ж таки це ну, ми нарощуємо свої обороти як волонтерська організація, але поки що ми розуміємо, що армія велика, а нас маловато. Але ми на цьому не будемо зупинятися і на це звертати увагу, і будемо робити, що можемо.